Повернення Мінера. Одеська поліція знову перевіряла інформацію щодо вибухівки в освітніх закладах та комунальних установах. Цього разу на мушці телефонного терориста опинилося 2 школи та 5 комунальних підприємств. Перше повідомлення про вибухівку надійшло на електронну пошту школи в Київському районі. Потім анонім повідомив про замінування ще 6 будівель. Але вже за декілька годин надійшло таке саме повідомлення і про вибухівку в апеляційному суді на Юрія та Івана Лип. На адреси відразу виїхали вибухотехніки, але, як завжди, нічого не знайшли. Школярів відпустили додому, а ось працівникам Феміди та комунальних служб довелося повернутися до роботи. Зазначу, що Верховна Рада ухвалила законопроект, яким посилять кримінальну відповідальність за повідомлення про псевдомінування. Закон передбачає позбавлення волі строком від 4 до 8 років. За проголосували 286 нардепів.